Для проведення круглого столу приміщення Інституту педагогічної освіти обрали не дарма. Адже саме тут здійснюється підготовка кваліфікованих кадрів зі спеціальності початкова освіта. Як розповідають науковці, нині діти все менше проявляють інтерес до навчального процесу, тому виникає потреба у пошуці нових методів залучення школярів до непростого світу знань. Використовується велика кількість різних технологій, інноваційних технологій, зокрема, це технології, які зорієнтовані на особистість кожної дитини. Ось використовуються мультимедійні засоби, здійснюється індивідуальний підхід, психологічний підхід до учнів. Ось це і технологія навчання, яка спрямована на розвиток творчої особистості кожної дитини, яка спрямована на випереджаюче навчання. І сьогодні вчителі якраз поділяться своїм досвідом і покажуть на прикладі, як це здійснюється. Однією із спеціалізованих програм, спрямованих на розвиток та формування дитячої особистості, є науково-педагогічний проект «Росток», який діє вже 15 років на освітніх теренах нашої держави. В північно-західній частині України він вперше стартував саме у нашому місті. За ним же навчається Рівненська школа-колегіум, ЗОШ номер 8 та 18. Розроблені нові програми, до програми розроблені підручники. Діти навчаються за новою зовсім технологією. Проект, навчальна програма за цим проектом докорінно відрізняється від традиційної, але має дуже багато переваг. Тобто проект містить у собі концепцію тієї шкільної програми, яка значно поглиблена за змістом та обсягом, проте викладається учням цікаво з нестандартним підходом, розповідають педагоги. Батьки, в свою чергу, результатом такого навчального процесу задоволені. Випереджає своїх однолітків. Їй подобається дуже завдання з математики, тому що це зошити, не просто підручник, а підручник зошит, де вона може малювати, щось креслити і постійно щось думає. Зараз ми вивчаємо от програму дій, алгоритми, тобто те, що зовсім не вивчається в звичайній школі. Ну, і я взагалі дуже задоволена цією програмою. Під час круглого столу провідні спеціалісти ділились набутим досвідом не лише один з одним, а й зі студентами, що теж були присутні на заході. У складному навчальному процесі на першому місці стоїть індивідуальний підхід до кожної дитини, розповідають освітяни. Вміння за допомогою гри пояснити щось на перший погляд складне, проте значиме, та з посмішкою і щирістю достукатись до кожної дитини, зокрема, побачити в ній особистість. Після закінчення круглого столу кожен з учасників отримав методичні матеріали та відповідний сертифікат. Організатори, представники Інституту педагогічної освіти МГУ запевняють, такі зустрічі педагогів стануть регулярними. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.